Добрий ранок. Мій ранок починається з догляду за собою. Ви в мене дуже часто питаєте, як я доглядаю за своїм обличчям. І ось роблю відео для вас. Спочатку я наношу гель холодного гідрування. Необхідно нанести на шкіру, щоб підготувати її до очищення. А вже потім я закриваю обличчя плівкою і тримаю все це 10 хвилин. Після чого, коли вже пройшло 10 хвилин, ми знімаємо цю всю плівку і беру свій новий скрабер та поетапно очищаю свою шкіру. Цей скрабер я замовляла в Ксю Стор. В нього є три режими роботи: пілінг, мікромасаж, ліфтінг. Додаткові силіконові насадки йдуть в комплекті для ефектної очистки шкіри. Працює від вбудованого акумулятора, заряджається від шнура, він йде в комплекті. Стильний дизайн і дуже зручно брати в дорогу. Його можна використовувати тільки раз на тиждень. Заміняє чистки у косметолога і зовсім не боляче. Та чудовий ефект. Шкіра сяє та дихає. Ціна скрабера всього 949 гривень. Це дешевше, ніж одна чистка у косметолога. Та завершальний етап очищення – це кріомаска. Ось після цієї маски шкіра реально дихає. Дуже рекомендую замовити цей скрабер від Ксю Стор. Я вже замовляю в них не перший раз. У мене ще є плойка для накрутки волосся. Дуже люблю бренд Ксю Стор, тому що в них дуже приємні ціни. В них є гарантія, доставка новою поштою та Укрпоштою. Вони працюють так і онлайн, так і офлайн в містах, як Дніпро, Одеса, Харків, Київ та Вінниця.